Майбутній програміст Богдан Козлов веслування для себе відкрив 7 років тому. Пригадує, в свої 11, не вагаючись, обрав каное. Захоплення водним спортом дісталося йому в спадок від старшого брата. Це ніби вже як сімейна справа трошки. У мене є старший брат, він теж займався веслуванням. Ну і він ніби мені дав як поштовх піти на цей вид спорту, дав ніби натхнення таке займатися саме цим видом спорту. І ніби я спочатку спробував так, а потім вже з'явились професійні цілі. Цього року Богдан перейшов з категорії юніори в молодь і вже нагріб на комплект нагород. Зокрема, в червні виграв 5 медалей всеукраїнського зразка – золоту, 3 срібних і бронзову. Каже, виступати серед однолітків і дорослих – різниця велика. В порівнянні з юніорами, по молоді та по дорослим, серйозніше веслування починається. Там же немає права на помилку, ніби в технічному плані. Також в боротьбі потрібно морально підготуватись до цього, оскільки там вже досвідчені спортсмени і боротьба з ними набагато важче, ніж з юніорами. Тренер Богдана, майстер спорту України міжнародного класу з веслування на каное Віктор Флерчук, каже, спортсмен добре адаптувався в старші категорії. Підтвердження тому – результати на змаганнях. Оцей перехід, він дуже важкий, але він справляється своїм завданням, тому що навіть взяти в кінці квітня в місті Дніпро, він там виступав, і він серед дорослих в каное четвірці здобув золото Кубка України і срібним був на іншій дистанції. Тобто це вже показує, що він по дорослим конкурентно спроможний і він вливається в той колектив, де такі знані майстри, майстри міжнародного класу, заслужені майстри спорту. У липні на хмельницького каноїста чекає головний старт сезону – чемпіонат України з веслування серед дорослих. Від його результатів залежить, чи поїде спортсмен цьогоріч на міжнародні змагання. Це самі найважливіші змагання цього сезону, тому що всі дорослі спортсмени будуть відбиратися на дорослий чемпіонат Європи і дорослий чемпіонат світу. Звичайно, йому, як минулорічному юніору, важко розраховувати на якісь високі результати, але ми надіємося, що він покаже всі свої сили, всі свої можливості і постарається показати високий результат. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.